Верхові, паркетні, ростові, маріонетки – це далеко не повний перелік назв і типів ляльок. Над їх створенням працюють художники-бутафори. У нас свої собственні папи Карла, їхні у нас. Їх у нас багато, навіть жінського роду є. Мами Карла. Але по-справжньому вдихають життя у ляльок актори. Втім, самі артисти запевняють, їх підопічні зовсім не бездушні. Кожна кукла проживає свою життя в определенних обстоятельствах, і в зависимості від цих обстоятельств і ситуацій проявляє свій характер. Він буває різний абсолютно. Одна і та ж кукла може бути веселою, злою, може бути острою, може бути саркастичною, може бути доброю. Наразі готують декілька спектаклів. Багато хто вважає, що театр ляльок – це заклад для дітей, але це не так. У репертуарі є вистави і для дорослих. Ми саме потрапили на репетицію постановки за мотивами книги Джованні Боккаччо «Декамерон». Я люблю тебе, Беатріч. Конечно. Як ти сказав, режисер. Беатріче та Джованні – герої цього спектаклю. За сюжетом вони закохані. Акторка Ганна Олійник каже, успіх вистави залежить від того, чи вдасться домовитися з лялькою. Найголовніше – подружитися з куклою і любити свого персонажа. Якщо ти влюблений в свою куклу, в свого персонажа, то у тебе все вийде. Владислав Михайлюк працює у театрі трохи менше року. Артист каже, його амплуа – романтичні чоловіки. Свою ляльку називає справжнім чоловіком з півдня. Джованні у нас герой любовник, да. Італіянець такий страстний, десь около 20 років, от такий молодий. Ну, все, що не можна сказати, що він романтик. Декамерон не показували на сцені кілька років. Актори розповідають, справжні прихильники театру побачать різницю. Отличие есть, конечно. Там у нас был режиссер и продюсер в живом плане, а сейчас пришли более к символичным определению режиссера и продюсера. Поэтому, а что, как это проявляется, вот пускай посмотрят, увидят. Прем'єра спектаклю відбудеться 27 березня, але всі квитки вже розпродані. Володимир Степанов, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини.